Порушення державного кордону, сховки з сигаретами та полювання на НЛО. Цими вихідними на території Чернівецької області в прикордонній зоні було неспокійно. Про курйози та затримання розкажемо далі. В ніч з 7 на 8 грудня у пункті пропуску Порубне трапився інцидент із квадрокоптером. Зі сторони Румунії на українській стороні приземлився дрон. Прикордонники помітили літальний апарат ще здалеку через яскраві маячки на апараті. Тому що пункт пропуску є режимний об'єкт, сам дрон прилетів зі сторони Румунії, надано запит на суміжну сторону, для того, щоб можна було з'ясувати, чи насправді даний дрон прилетів зі сторони Румунії, можливо, він десь залетів з території України з боку. Також розповів Сергій Боровко, що наразі обстежується сам літальний апарат на наявність важливої інформації. В дроні була карта пам'яті. Також протягом вихідних прикордонники виявили неподалік державного кордону сховок із сигаретами. Понад 170 тисяч гривень вартували сигарети, які знаходилися в сховку в межах відповідальності відділення інспекторів «Селятин». Варто сказати, що була отримана випереджувальна інформація, яка в кінці дала результат, а саме був виявлений за 200 метрів до кордону сховок, в якому містилися ящиками з сигаретами «Мальборо». А ось на відділенні державного кордону Фальків було затримано двох чоловіків – мешканців Сторожинецького району, які, ймовірно, причетні до контрабанди сигарет. Неподалік від сховку, де було 40 коробок сигарет, правопорушників і затримали. Також прикордонниками було затримано двох чоловіків, які намагалися незаконно перетнути державний кордон. Цими вихідними було затримано одного буковинця та закарпатця, які намагалися перетнути україно-румунський кордон. Обидва випадки трапилися на ділянці відділення інспекторів Порубне та Черепківка. Мешканця Глибоцького району затримали за 500 метрів до державного кордону, а ось закарпатець при спробі незаконно перетнути межу вдався до втечі. Проте прикордонникам вдалося його затримати. Обидва чоловіки притягнуті до адміністративної відповідальності. Анастасія Кукоячук, Ярослава Боячук, Чернівець. Репортер телеканал «Чернівці».